Астрологічний прогноз на 7 листопада. Овен. Сьогодні найбільш підходящий день для того, щоб змінити обстановку і розвіятися. Цей день нових зустрічей і знайомств. Але не забувайте приділяти увагу членам сім'ї. Тим більше, що це життєво необхідно. Не виключена сварка з ким-небудь із близьких родичів. Тілець. Обережність і розсудливість допоможуть вам уникнути багатьох неприємностей. Якщо у вас є діти, можливі серйозні проблеми з їх вихованням. Глибока інтуїція і педагогічний талант допоможуть вам відновити мир і злагоду в родині. Пам'ятайте, що багато непорозумінь виникають через нестачу спілкування. Близнюки. День включення космічної енергії любові. Добре проявляти милість, дарувати подарунки, виконувати прохання. Приготуйтеся почути несподівану новину. День сприятливий для поїздок, подорожей, прийому гостей. Активний відпочинок, спілкування з близькою людиною дозволить вам відновити душевну рівновагу. Рак. Ймовірно, що в цей день у вас сильніше проявиться роздратування і втома. Постарайтеся утриматися від емоційних і необдуманих вчинків. Нічого не робіть. Ви знайдете розуміння і допомогу у близьких людей. Кращим місцем для усамітнення виявиться власний будинок. Лев. Ймовірно, вам доведеться витратити сили і час на невирішені проблеми у відносинах з людьми. Сімейні клопоти вийдуть на перший план і спричинять за собою додаткові витрати. Можлива сварка або розбіжності з ким-небудь із членів сім'ї. Діва. Не виключені млявість і загострення хронічних захворювань. Займіться зміцненням здоров'я. Увечері ви відчуєте наростаюче занепокоєння. Поділіться своїми тривогами з близькою людиною. Не варто замикатися в собі. Терези. Несприятливий день. Почуття тривоги може посилитися. В гіршому випадку ви відчуєте страх перед майбутнім. Важлива обачність у контактах з партнерами. Завдяки природженій дипломатії вам вдасться розібратися в ситуації, що склалася. Зверніть увагу на своє здоров'я. Скорпіон. Сьогодні у вас може виникнути гостре почуття незадоволеності. Особисті відносини будуть складатися не так, як вам хотілося б. Можливе посягання на вашу репутацію. Але завдяки унікальній проникливості ви зможете точно визначити, з чийого боку це виходить, і зумієте захиститися. Стрілець. Напружений день. Слід проявляти обережність і обачність у всіх справах. Не виключені конфлікти з начальством. Постарайтеся проявити більше лояльності. Можливо, з'являться проблеми з родичами. У справах не покладайтеся на інтуїцію. Уважно прислухайтеся до думки людей, яким ви довіряєте. Козиріг. Ваш авторитет і репутація можуть піддатися несподіваним нападкам. Проявіть характерну для вас стриманість. Постарайтеся не зірватися і не сприймати критичні зауваження на свою адресу занадто болісно. Несподівана звістка, яку ви отримаєте в другій половині дня, дозволить підвести підсумки колишнім задумам. Водолій. День самозахисту, відстоювання своїх принципів. У цей день вплив Меркурія на ваше життя помітно ослаблене. Можливі фінансові втрати, помилки і прорахунки у справах, розбіжності з начальством або товаришами по службі. Проявивши властиву вам здатність до аналізу, м'якість і скромність, ви зможете змінити ситуацію на краще. Риби. День символізує рівновагу, впевненість у власних силах, посилення аури. Багатьом рибам вдасться зустріти неприємності цього дня з високо піднятою головою. Посилиться чарівність, ви будете знати, чого хочете, і домагатися цього з властивою вам завзятістю і наполегливістю. Рекомендується вирішувати наболілі питання в особистому житті. Хворі в цей день можуть легко впоратися з недугою. Це був астрологічний прогноз на 7 листопада.